Такій гнучкості позаздрить будь-хто. 98-річна жінка з індійського штату Тамілнад влаштовує заняття з йоги для місцевих. В її будинку збирається майже сотня учнів, від маленьких до великих. Кажуть, їх неабияк надихає приклад гуру. Жінка захопилася йогою у 5 років, перших вправ її навчив дідусь. Тепер вона знає понад півсотні асан і закликає всіх вести здоровий спосіб життя. Я не знаю, напевно, у чому полягає користь йоги, але переконана, це добре для здоров'я. Однак тренуватися треба щодня. Навіть у цьому віці я почуваюся чудово. У мене 5 дітей, вони теж захоплюються йогою та навчають інших.